Бернська кішка – це мініатюрне і миле створіння. Вона вражає своїм зовнішнім виглядом, величною царственною поставою і виразним поглядом. Ця тваринка дуже віддана своєму господарю, а ще їй завжди хочеться допомагати. Щоб ви не робили, кішка обов'язково буде знаходитися поруч, намагаючись взяти участь в будь-яких справах. Буде із задоволенням дивитися з вами телевізор, спостерігати за всіма предметами, що рухаються, читати книгу або лапками натискати на клавіші клавіатури. Абісінська кішка не може засиджуватися на одному місці. Вона енергійна, немов той живчик, грайлива і допитлива. Їй постійно хочеться бавитися, особливо з маленькими діточками. Але, незважаючи на свою активність, котики цієї породи слухняні і не стануть кататися на шторах або точити кігті об меблі. А ще синці вимагають до себе поваги та уваги, за які щиро платять любов'ю.